Це поле, яким користується Петриківський дитячий будинок-інтернат. Директор Михайло Новосад каже, в користування їм віддали дві ділянки. Одну в 1969-му, іншу в 1990-му році. Земля нам виділена рішенням загальних зборів колгоспу Поділля. Це колгосп Поділля, це було дуже давно. Вони спочатку виділили 5 гектарів, і потім ще рішенням районної ради народних депутатів теж виділено 5 гектарів цієї землі. В нас не тільки діти, в нас є дівчата після 18 років. Ми їм прищеплюємо навики роботи. Ну і ще основне, що фактично за рахунок підсобного господарства ми покращуємо харчування, так ми м'ясом забезпечені повністю, от, і вирощуємо деякі культури, що потім використовуємо для харчування в будинку. Відповідач у цій справі – Великоберезовицька громада, до якої увійшло село Петриків. Її представник Андрій Войнарський каже, рішення Петриківської сільської ради, яким вона позбавила інтернат права користуватися цією землею, законні. Фактично за цей період, коли було здійснення фактично відмови від земельних ділянок в 69-х роках, фактично станом до прийняття чинного земельного кодексу не було вчинено жодних дій щодо законного оформлення та, скажімо, оформлення даної земельної ділянки та її реєстрації. Директор інтернату Михайло Новосад на запитання судді, чому не оформили документи раніше, відповів так. Коштів не було, не затверджували рішення. Ми зверталися за коштами, рішення, навіть останнє рішення ми вже проплатили, обласна рада дала рішення і це, і таке знов. Це незалежно від мене причина. Суддя Олег Руденко заслухав сторони та оголосив рішення. Позов встановити Тернопільської обласної ради Петриківський обласний комунальний дитячий будинок-інтернат задовольнити повністю. Визнати недійсними рішення Петриківської сільської ради від 12.03.2020 року номер 2255, від 22.05.2020 року номер 1078 та 22.10.2020 року номер 2872. Позивачем у цій справі була обласна рада. Їй належить цей інтернат, каже голова комісії з питань законності обласної ради Олег Сиротюк. Рішення суду він прокоментував так. Обласна рада задоволена таким рішенням, вважає його справедливим і законним. Земля залишається у власності громади, але ми мусимо оформити всі необхідні документи для узаконення користування. Ми звернулися за коментарем до голови Великоберезовицької громади Андрія Галайка. Він до нас не вийшов. Телефоном коментувати рішення суду відмовився, оскільки, за його словами, не ознайомився з ним. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.